Південна околиця Донецька, Мар'їнка, теж під постійними атаками ворога. Передві позиції військових обстрілюють снайпери. Практично не вщухає кулеметний вогонь. Репортаж нашого кореспондента Руслана Сміщука. Далі. Мар'їнка останні кілька днів – одна з найнапруженіших точок зони АТО. Бойовики стабільно застосовують тут важке озброєння. Слышно було, що працює танк. І снарядів 10-11 лягло там, навіть сьогодні більше. Зенітна установка працювала. Отработали вони доволі плотно. Особливо гаряче тут стає надвечір після заходу сонця. Ну, вночі, як завжди, це провокації з їхнього боку відбуваються. Починається з крупнокаліберного, РПГ, СПГ, потім іноді міни починають. Ну, тобто, як завжди, це кожну ніч. Ну, відповідаємо по мірі можливо. Проте і вдень тут неспокійно. Невдовзі самі в цьому переконуємося. Нас ведуть на передові позиції. Раптово починає працювати ворожий снайпер. Де пройшли? Це наші, може бути? Ні, це по нам. Швиденько дістаємося укриття. Снайпер продовжує обстріл наших опорних пунктів. Ось тут. Ось туди. За стіни, за стіни, за стіни. Що це робить? Снайпер. Снайпер працює 7,62. Бывает, подключается у них на терриконе там более крупнокалиберное оружие. 12,5, 12,7, 14,5. Старый советский ПТР. Это вот оно? Нет, тут немножко погромче работает. Снайпери та великокаліберні кулемети бойовиків, словами наших військових, просто кошмарять ці позиції. Це 12,7 ДШК, от це вже вихідне отверстие, воно на стіну далі в лутку пішло. Потерпають від обстрілів і мирні жителі. Ми в підвалі сидимо, так лісить. Це Мар'їнська школа. На стінах зовсім не дитячі дописи про війну. Нещодавно прямо в це приміщення влучили ворожі снаряди із малокаліберної автоматичної гармати. Один із них не розірвався та застряг у стіні. Дітей евакуювали, занять не було, взриву не було. Просто її удалили, обезвредили. Навчання в Понівечній школі вже відновили. На центральній площі відсвяткували День вишиванки. Та урочисто відкрили пам'ятник Шевченку. Колись на цьому місці стояв монумент Леніна. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер».